Щодо мови, по-перше, я маю зробити комплімент вашій українській мові. З кожним разом я все більше і більше тішуся з тим, як ви говорите українською. Це правда дуже класно звучить, особливо враховуючи, що ви говорили все життя російською. І, власне, за це, ви ж розумієте, я вас буду зараз запитувати про штраф 3400 гривень, який, власне, постанова від Уповноваженого захисту державної мови. Як ви можете прокоментувати цю історію? Вот специально перейду на русский язык и скажу, что я считаю, что сегодня у нас есть совершенно другие дела. И я считаю, что сегодня для нас самое главное – это победа, незалежно от какой мовы размовляем ми у тому или іному місті України. Тому вже ж офіційно буду розмовляти на українській мові, а що стосується моєго спілкування з харків'янами, я буду спілкуватися на русском языке, потому что это язык, на котором 80% харьковчан сегодня говорят, и тут надо быть очень аккуратным, осторожным в, знаете, в языковом вопросе, бо всегда намагались нас разделить цим языком. Всегда у різні моменти історії України нас ділили. Я дуже не хочу, щоб нас ділили, і тому я впевнений, що це таке важливе питання. Не потрібно нас ділити. Розмовляю на українському язикі і ті, які говорять на русском язикі, ми усі українці. Ми всі нація. Ми почули вашу позицію. Я все одно вдячна, що ви говорите з нами саме українською. У вас це чудово виходить. І це чудесний приклад для тих, хто прагне перейти на українську і поки що не знає, як. От ви, зокрема, для мене будете таким прикладом.